Чоловік відпочивав з другом у барі. Після чергової порції алкоголю йому стало зле. З таким завданням працювали медики Рівненської обласної екстренки на міжнародних змаганнях команд ЕМД в Іспанії. У процесі роботи з пацієнтом ми, в принципі, перше, про що подумали, що це шлунково-кишкова кровотеча, яка призвела до раптової зупинки кровообігу. Ми це досить швидко підтвердили. Тими методами, які в нас були в наявності, ми почали інфузійну терапію, поповнювати втрату об'єму циркулюючої крові. Відповідно, швидко заказали кров в банку крові, для того, тому що кров – це більш для поповнення крововтрати. Тільки з'явилася кров, ми зняли кристалу «Єдина кров». На все це команді медиків знадобилося 8 хвилин, хоча журі конкурсу відвели 15. Їх професійність, оперативність та колективну роботу оцінили досить високо, однак всього 2 бали відділяли українців від 3-го місця. Кожна команда мала одне завдання, умова трошки відрізнялася в різних команд, але по одному завданню оцінювалися в першу чергу командна взаємодія, комунікації в команді, це як команда йде, слідує протоколам, знає тактику лікувальну, планує свої дії наперед, але також оцінювалися базові речі, такі як якість компресії, якість вентиляції, швидкість зчитування ритму. І на основі цього формувався чек-лист, і тоді підводились підсумки. Всього на міжнародних змаганнях команд екстреної медичної допомоги на конгресі European Resuscitation Council було представлено 18 команд із 16 країн. Цьогоріч Україна вперше долучилася до дійства. Команду, яка поїде до Іспанії, визначали в рамках національного відбору. Від Рівного поїхало 3 людей. Відповідно, це 2 лікарі медицини невідкладних станів, я і Богдана, і Вікторія, наша, вона фельдшер медицини невідкладних станів. І ще в нас було 2 члени команди. Це були із Тернополя. Подавалися заявки, тобто це про участь, які включали в себе низку критеріїв. Перше, це було рівень знання англійської мови, друге, наявність діючих сертифікатів ВРР і певний мотиваційний лист. Команда українських медиків не лише брала участь у конкурсі, а й відвідувала заходи у межах конгресу, один із яких – виставка з новітнім обладнанням, методиками лікування, які ще невідомі для широкого загалу. Це був конгрес, де брали участь дуже багато різних країн світу, і частина ось цього конгресу – це, власне, і були ось ці змагання. Паралельно відбувалися дуже різноманітні заходи, це були і лекції, і майстер-класи, різноманітні воркшопи, в яких можна брати участь, і, власне, дізнавалися ми дуже багато новинок якраз в сфері екстреної медичної допомоги. Через пандемію COVID-19 та повномасштабне вторгнення у попередні роки українські медики не змогли долучитися до конгресу, проте розпочинають підготовку до наступного, який планують провести у Греції. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.